Автівки віком під 60 років вже виставлені в експозиційному залі на почесному місці. Серед понад 250 оригінальних моделей техніки різних часів. Ці два автомобілі, можна сказати, повернулись на свою другу батьківщину. Чому? Тому що і BMW 700, і Lloyd Arabella свого часу були придбані Радянським Союзом для нашого тодішнього автозаводу «Комунар» як передові зразки європейського автопрому. Для успішної роботи дизайнерів запорізького підприємства, котрі тоді починали розробку нових моделей ЗАЗ-966 та ЗАЗ-968, ці два авто повинні були стати своєрідним орієнтиром. Семен Мушер розповідає, що після кількох років перебування у Запоріжжі обидві автівки неодноразово змінювали власників та з часом втратили свої технічні та зовнішні характеристики. Лише після багатьох років експлуатації майбутні експонати потрапили до рук дніпровських реставраторів, які повернули автівкам первісний вигляд. Я вам скажу, що при моїх, в общем-то, скромних габаритах здесь достатньо. Я вам скажу, що за моїми досить скромними габаритами я себе почуваю за кермом дуже комфортно. Тут все зручно розташовано, огляд прекрасний, панель приборів продумана, радіоприймач є, навіть про попільничку розробники потурбувались. Ось вона тут зверху на панелі приборів. Загалом за посадкою та комплектацією дуже нагадує наш рідний запорожець. За зовнішнім виглядом BMW 700 має відмінності від запорізької малолітражки. Проте конструктивно у двох автомобілей багато схожих технічних рішень, каже Семен Мушар. Компоновка автомобіля, конструкція підвіски, дводверне рішення кузову, силові якості двигуна по 40 кінських сил – все це присутнє. Lloyd Arabella також дуже цікава машина, навіть більш унікальна, адже свого часу була випущена обмеженим тиражем через банкрутство компанії Lloyd на ринку. Втім, це вже передньомоторний автомобіль, і він також свого часу слугував своєрідним орієнтиром для запорізьких конструкторів. Музей ретро-техніки «Фаетон» знову відчинить двері для відвідувачів після завершення карантинних обмежень. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному.